Отже, доброго дня, вітаємо в Луцьку, дякуємо за те, що приїхали, взяли участь у такому турнірі. Ну і представтесь, будь ласка. Юрій Іванишин, тренер НФК «Ураган». Дякуємо нашим захисникам за можливість починати новий день, займатися своєю справою, грати ось такі турніри. Не тільки дякувати, але й також допомагаємо, робимо все для приближення нашої перемоги. Також хочеться подякувати організаторам за запрошення. Такий непростий час за організацію даного турніру. Маємо практику і одних з найкращих чемпіонатів з футзалу, які організовують так само турніри в паузи, де грає збірна, що і зробили агромат, компанія створила такий турнір. Кожна із команд мала свої завдання, зокрема і ми також отримали масу інформації, дали можливість проявити себе молодим гравцям, отримали практику основні гравці, тому по завершенню турніру будемо аналізувати, робити висновки і рухатись вперед. Як вам взагалі турнір, емоції, ваші задачі на турнір, чи виконали ви їх? І що хочете побажати організаторам в подальших турнірах? Емоції, я думаю, отримали як вболівальники, так і кожна з команд. Завдання ми своє виконали, так як хотіли отримати перше – це ігрову практику. Друге – залучити молодих гравців, перевірити їх у змагальній діяльності, бо самі розумієте, коли на тренуванні – це одна річ, а коли на грі, коли є суперник, тим паче, що на даному турнірі досить потужні були суперники, що Громад, Кардинал, Люберт, само собою. Тому ми перевірили наших молодих гравців, вони самі зрозуміли дух суперництва, над чим потрібно працювати, і я думаю, вони отримали важливий досвід, який врахують в майбутньому. Побажання для організаторів. Побажання не зупинятися, розширюватись, додати більшу кількість команд, ну, в принципі, що і робить Громад Кап.